Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Сегодня у нас спецвыпуск с 29 августа по 1 сентября 2023 года. Начинаем, как всегда, с агрогороскопа. Все по киевскому времени рассчитываем. 29 и 30 Луна будет находиться в знаке Водолей. 30 вечером будет переход в знак Рыбы. И это 2 дня сожженного пути полнолуния. Поэтому посевы никакие не планируем на 29 и 30 и рассаду не беспокоим. Для цветов и комнатных растений актуальна защита от вредителей и от болезней. Это 29-30 добавляется. У нас после 17 часов можно уже будет и цветы, и комнатные растения поливать после 17 часов вечера. Итак, 29 и 30 поливы подкормки не проводим. 30 только можем проводить поливы после 17 часов вечера, не раньше. Подкормки в этот период не проводим. Для сада актуальна защита от вредителей и от болезней, и 30 поливы после 17 часов. Зеленые операции не проводятся, это сожженный путь полнолуния. На любых растениях не беспокоим их. Можем собирать урожай 29, но 30 уже нельзя, будут накладываться энергии воды. Заготовки тоже можем делать 29, 30 не планируем. Квашение овощей не делаем в эти дни. Настойки только делаем 29-30 нет. Сбор лекарственных трав 29-30 нет. И рыбалку мы будем в этот период не планировать, потому что это знак Водолея и полнолуния. Для комнатных овощей актуальна защита от вредителей и болезней, и 30 поливы после 17 часов. Четверг и пятница, следующие 2 дня, 31 августа и 1 сентября. Здесь будут работать энергии стихии воды, рыбы. Только 1 после 16 часов 26 минут начнут работать энергии стихии огня, Овна. Что мы можем здесь делать? Посевы 31-го не делаем, у нас полнолуние, и 1-го сожженный путь полнолуния. Но для того, чтобы вырастить зерновые сидераты уже после обеда в Овне 1-го, можно посеять семена зерновых сидератов. У нас очень интересный был пример. Они быстро взошли, и мы их успели за короткий период запахать. Вот это что можно сделать. Овес очень хорошо получился. И больше ничего не трогаем, не сеем, и рассаду не беспокоим. Далее, поливы у нас 31-го очень хорошо эффективны, и поливы 1-го эффективны до 16 часов дня. Комнатные растения та же самая ситуация, поливы у нас поливы 31 и 1 сентября до 16 часов. Все поливы для любых растений у нас 31 эффективны, а 1 же сентября они эффективны только до 16 часов. Подкормки во время полнолуния, сожженного пути полнолуния, не проводим. Для сада актуальны поливы, и поливы 1 тоже до 16 часов. Далее, только нет, у нас красным нет выделено. 31 августа, 1 сентября не проводим зеленые операции, это полнолуние, не собираем урожай, это стихия воды, не делаем заготовки, не квасим овощи, не делаем настойки и не собираем лекарственные травы. А вот рыбалку можно и организовать 31 августа или 1 сентября. Попробуйте, наши знакомые собираются идти на рыбалку в этот период. Комнатные овощи, для них актуальны будут поливы 31, ну и 1, как и для всех растений, поливы до 16 часов 1 сентября. Следующая рубрика «Луна для дома, для здоровья» с 29 августа по 1 сентября, снова же время киевское. Сразу же хочу отметить, что это полнолуние 31-го, сожженный путь полнолуния, очень сильная энергия. Ретроградный Меркурий, ретроградная Венера, Сатурн в градусах испытаний. Очень сложный период, настолько такое напряженное время, что нужно поберечь себя, в здоровье имеется в виду, да и в движениях особые не делайте, отдыхайте.
А если начинать в этот период какое-то дело, это очень быстро будет аннулировано и большие убытки будут. Поэтому на этот период никакого начала дела не планируем и дорогостоящие покупки тоже не планируем. Кроме молока, хлеба, там каких-то других продуктов, конфеты покупайте или сахар, соль, но вот крупные покупки, пожалуйста, пока не покупаем. Как видите, у нас такой сложный период. Теперь рассмотрим дальше во вторник и в среду по знакам зодиака, что когда мы можем делать. 29-30 с печкой будет все нормально. Здесь будут работать энергии Водолея. Но нельзя стричь волосы эти 2 дня, нельзя стричь ногти и нельзя красить волосы. Мыть волосы можно 29 и 30 до 16 часов. Сауну не планируем. Уход за кожей, пожалуйста, маски 29 нельзя, 30 только вечером после 17 часов. Очистка кожи еще не планируется, очищение организма не планируем, рукоделия тоже нет. Для текста актуально чуть-чуть больше жидкости во вторник 29. Ну а 30 будет наложение энергии, думаю, что вот должно быть все нормально. Стирку можно делать, если она не очень грязная, и уборку такую тоже поверхностную, небольшую можно делать. Ремонтные работы можно делать только 29, здесь будет качество, а вот на 30 не планируем. Проветриваем вещи 29, на 30 тоже не планируем. Далее у нас 31 августа и 1 сентября. Тут одинаковые энергии знака рыбы. Поэтому с печкой будут проблемы. Будет дым валить обратно в дом или же на кухню, там, где есть печка или камин. Нельзя в этот период и полнолуние, и знак стихии рыбы не позволяют нам стричь волосы, стричь ногти. Нельзя мыть волосы в это время и нельзя красить волосы. Далее у нас еще здесь очень важно сауну. Сауну тоже не планируем. Полнолуние, помним, что напряжение очень высокое. Ну и знаки у нас, 2 знака, которые отвечают частично за работу кровеносной системы, поэтому нельзя ни в коем случае не планируйте сауну. Уход за кожей. Маски 31 хорошо, а 1 до 16 часов. Очистка кожи 31 еще не проводим, а вот начинать цикл очистки кожи хорошо вечером уже 1 сентября. Очищение организма не проводим в эти дни. Рукоделие прекрасно в рыбах получается. Для теста актуально. Оно плывет, ведет, поэтому даже меньше воды туда заливаешь в тесто, то, что по рецепту, а оно все равно плывет. Будьте внимательны. Стараюсь в эти дни, уже отказалась от теста именно в этот период. Стирка и уборка. Вот здесь очень хороший. В четверг прекрасно. И до обеда в пятницу очень хороший период для стирки в рыбах. Но ремонтные работы в этот период нельзя проводить, и проветривать вещи тоже нельзя. Осталось нам рассказать о здоровье. Итак, 29 и 30 августа Луна будет находиться в знаке Водолей, а в это время уязвимы ноги, то есть лодыжки, голеностопные суставы, икры, мышечная система, нервная система, кровообращение, сосуды ног, сердечно-сосудистая система. Будьте внимательны, в это время возможны судороги икроножных мышц, боли по ходу седалищного или бедренного нерва, особенно в области голени, и беспокоят тромбофлебиты. Вот поэтому и нельзя планировать на это время сауну, плюс еще и сожженный путь полнолуния. При Луне в Водолее нельзя проводить операции на венах и всей кровеносной системе. Обостряются такие болезни, как варикоз, тромбофлебит, геморрой и нервные заболевания. В этот период эффективны нетрадиционные методы лечения. 31 августа и 1 сентября 2023 года будут господствовать энергии Луны в знаке Рыбы, а в этот период уязвимы ступни ног, кровеносная, лимфатическая системы, эпителиальная ткань, система обращения жидкостей. В Рыбах нельзя будет проводить любые операции.
Тем более и полнолуние, и энергии рыбы очень опасное время для любых операций. Уязвимы кровеносная, лимфатическая системы. Любые хирургические операции подвержены усиленному кровотечению. И это самое неудачное время для постановки диагнозов, для трактовки сканирования и для трактовки анализов самых. Будут обязательно ошибки и искажения. Ну и есть угроза отравлений лекарствами и алкоголем. Будьте внимательны. На этом наш выпуск завершается. Его подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Успехов вам во всех ваших делах. Будьте внимательны. Полнолуние, сожженный путь полнолуния. Берегите себя. До новых встреч на нашем канале. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Сьогодні пропонуємо вам спеціальний випуск, який присвячений нашим справам з 29 серпня до 1 включно вересня 2023 року. Розклад за київським часом і, як завжди, розпочинаємо з аграрного гороскопу. Отож, у нас такі справи 29 та 30 серпня. Це час періоду місяця в знаці Водолій, в який ми нічого не сіємо та не саджаємо, та ще й до всього це спалений шлях місяця 2 дні. Тому посіви не плануємо, розсаду не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин в цей час 29-го тільки актуальний захист від шкідників та хвороб, 30-го після 17 години можна поливати і кімнатні рослини, і квіти, ті, що живуть на вулиці під відкритим небом і в наших будинках. Поливи – це водолій, знак стихії повітря, тому 29-го не проводимо, 30-го в день ні і вранці, а от після 17 години, коли вже енергії почнуть працювати стихії води, в рибах, тоді після 17 можна вже поливати. Підживлення в спаленому шляху місяці не проводимо, тим більше ще і водолій. Накладаються ці дуже складні напружені енергії. В саду актуальний захист від шкідників та хвороб і поливи після 17 години 30-го. Зелені операції не проводимо. Можемо збирати врожай та робити заготівлі 29-го, але не збираємо врожай, не робимо заготівлі вже 30-го. Там енергії риб вже накладаються. Не квасимо овочі. Можемо робити настоянки та збирати лікарські рослини 29-го, 30-го ні. Риболовлю на ці 2 дні не плануємо. Для кімнатних овочів актуальний захист від шкідників та хвороб і поливи після 17 години уже 30 серпня. 31 серпня та 1 вересня – дуже цікавий період, це у нас повня 31-го. 1-го вже, до речі, повня в рибах, 1-го перехід із знаку риби в Овен о 16:26. Що можна тут зробити? В повню ми нічого не сіємо. А от 1-го після обіду, коли вже будуть працювати енергії Овна, ми вже пробували, дуже гарно вийшов овес. Особливо от саме восени, коли сієш в цей час, то дуже швидко виростає, і ми його закопали мотоблоком, і дуже гарно і швидко цей сидерат був перероблений в землі. Можна тільки для цього використати, а так нічого не сіємо, не садимо, розсаду не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин 31-го це у нас гарні, ефективні будуть поливи, а 1 вже вересня поливи тільки до 16 години дня. Далі вже поливи неефективні. Поливи для всіх рослин 31-го ефективні, 1 вересня тільки до 16 години. Підживлення в повню не проводимо в спалений місяць, спалений шлях місяця також ні. Для саду актуальні поливи 31 серпня і 1 вересня до 16 години. А ось що не можна робити ні 31 серпня, ні 1 вересня. Не можна проводити зелені операції, не можна збирати врожай для заготівель, і заготівлі не можна робити. Квашення овочів теж не проводимо, настоянки не готуємо та не збираємо лікарські рослини. А от риболовлю наші знайомі збираються собі організувати. Це риби. Отож, можливо, вам теж повезе
в цій справі. Для кімнатних овочів актуальні поливи. І поливи 31-го всю добу, а 1 вересня до 16 години. Вранці, до обіду краще, і до 16 години останній момент, коли можна поливати. Наступний знак Овен, нічого страшного, якщо ви прямо до 16 години ще проведете полив. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» знову ж таки з 29 серпня по 1 вересня 2023 року. Розбираємо зразу енергії. А енергії у нас, хоча, здавалось би, повня, напруга висока, але ті, хто відповідають за розвиток справ, за матеріальний достаток, за рух, Венера у нас і Меркурій будуть ретроградні, Сатурн в градусах випробовування. Отож, у нас період ніяк не підходить для того, щоб розпочинати справи. Якщо розпочати в цей час справи, на жаль, вони як почнуться, так і завершаться, але будуть, на жаль, неприємні речі, що ви вкладали гроші, енергію, а вони всі ці просто як кулька, і вони просто, як кулька при дотиці до гострого предмету, розсипаються. От точно так же буде і з цими справами. Тому не плануємо розпочаток нових проєктів, нових справ і не плануємо купівлю дорогих речей. Теж сама історія. А тепер 29-30 заходимо в будинок до джерела тепла, грубо камін, тут повинно бути все нормально, водолії, знак стихії повітря, норма. Не можна стригти волосся 29-30, не можна стригти нігті, не можна фарбувати волосся. Мити волосся можна 29-30 тільки до 16 години дня. Сауну не плануємо. Догляд за шкірою 29-го ні, а от 30-го після 17 години, коли вже почнуть працювати енергії стихії води, можна. І будуть ефективними. Очищення шкіри не проводимо, очищення організму також не проводимо. Рукоділля – ні. Тісто треба трохи більше рідини 29-го, а 30-го повинна бути норма. Прання прибирання, якщо не сильно брудно, то це можна провести. Ремонтні роботи можемо 29-го запланувати, а на 30-го не плануємо. І провітрювання речей також 29-го, а 30-го ні. Наступні 2 дні, 31 уже серпня та 1 вересня, грубо камін можуть дати вам дуже серйозну проблему, коли повернеться дим в будинок або на кухню. Тому диму буває багато в цей час, будьте уважні. Не можна, це в нас повня і спалений шлях місяця, та ще й риби накладаються такі енергії. Тому, будь ласка, не стрижемо волосся, не фарбуємо волосся, не стрижемо нігті, не миємо волосся, це риби. Сауну не плануємо, догляд за шкірою. Так, маски працюють 31-го, а 1 вересня до 16 години дня. Очищення шкіри 31-го ні, а от початок циклу розпочинаємо 1-го увечері. Будь ласка, 1 вересня розпочаток нового циклу для очищення шкіри. Очищення організму не плануємо. Рукоділля – так, гарний час. Тісто пливе в цей час. Прання і прибирання дуже гарно 31-го, а 1 вересня до 15 години дня. Ремонт та провітрювання речей на цей час не плануємо. Далі у нас рубрика про здоров'я. 29 та 30 будуть працювати енергії водолія. А у водолії вразливі ноги. Всі кісточки ніг, і гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судинний ніг, серцево-судинна система. Тому сауну не плануємо. В цей час спостерігаються судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки. Також в цей час тромбофлебіти турбують. Під час знаходження місяця в знаці водолій не можна проводити операції на венах та на кровоносній системі і на очах. Будьте уважні, загострюються в період водолія хвороби, такі як варикоз, тромбофлебіт, геморой і нервові хвороби.
Наступні 2 дні 31 серпня і 1 вересня. Тут будуть працювати енергії стихії води риби. А в рибах вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Тому не можна проводити будь-які операції, вразливі кровоносна та лімфатична системи. Будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі. Будьте уважні. І в цей час 31 серпня і 1 вересня несприятливий для постановки діагнозів, для трактування, сканування аналізів. Є загроза для отруєння ліками та алкоголем. Здавалось би, в інший час це все нормально, а в ці дні саме можна від тих знайомих ліків, які ви раніше використовували, можна отримати отруєння. Що ж, наш випуск добігає кінця. Бажаємо вам успіхів, будьте уважні, бережіть себе. Повня дуже складна, знак, в який проходить, теж складний. Будьте уважні до себе, бережіть себе. Ну, а відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. На все добре. Зустрінемося вже в наступному відео на нашому каналі. Пока-пока.